Друзі, всім вітання від команди КД. Як ви бачите, вже глибока ніч, але ми продовжуємо працювати. І сьогодні ми передаємо цю класну автівку класному бойовому підрозділу. Дуже дякуємо, бригада Буревій, яка працює на Ломацькому напрямку. І сьогодні ця машина буде працювати для підрозділу Соблякова. А ми також додатково дякуємо Сергію Іванчуку, завдяки якому цей проєкт став можливий і завдяки якому ця автівка передається нашим захисникам. Тримаємося разом, єднаємося, слава Україні! Героям слава!